Українська народна казка «Лисичка і журавель». Були собі лисичка і журавель. Якось зустрілися вони на стежці в своєму лісі на березі ставка. Та так добре заприятелювали. Одного дня кличе лисичка журавля до себе в гості. «Приходь до мене, – каже, – журавлику, приходь, мій лебедику, я для тебе, як для себе постараюся, для тебе, як для себе». Як можна журавлю не відгукнутися на таке люб'язне запрошення? От приходить журавель у гості. Причупурився він, чоботи червоні взув, сорочку святкову вдягнув. А лисичка чекала на свого дорогого гостя. Наварила смачної каші з молочком, розмазала її по тарілці і запрошує: «Пригощайся, журавлику, пригощайся, мій милий лебедику, я ж для тебе, як для себе постаралася». Журавель до тарілки, а там каша тепленька, духмяна. Стукав, стукав дзьобом, а нічого вхопити не може. А лисичка сіла поруч, на журавлика поглядає, та як узялася до своєї улюбленої страви, лись та лись гарнесенько язиком. Так сама всю смачну кашу зі своєї тарілочки чистесенько та швиденько й злизала. Вилизала вона кашу та й каже своєму шановному гостю: «Вибачай, любий журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше мені пригостити тебе нічим». «То спасибі ж тобі за пригощання, добра приятелько», – відповідає журавель. «Тепер, лисичко, ти до мене в гості. Приходь!» «Прийду, журавлику, прийду, мій милий лебедику!» На тому і розійшлися. Журавлик після гостин дуже засмутився. Прийшов додому зголоднілий, ввечері ледве заснув, так їсти хотів. Та придумував, чим буде лисичку частувати. Минуло кілька днів. От уже лисичка йде до журавля в гості, а журавель наварив, наготував такої смачної страви. Узяв і м'яса, і бурячків, і картопельки, і свіжої зелені, всього-всього покришив дрібненько, склав у високий гарненький глечик з вузькою шийкою, та й каже: «Пригощайся, люба приятелько, не соромся, смачного тобі». Лисичка мерщить до глечика, голова не влазить. «Вона сюди, вона туди, вона і боком, вона і лапкою, і навстоючки, і зазирає, і нюшить. Нічого не вдіє. А страва ж перед нею така смачна, така ароматна». А журавель, любий приятель, погостинному хазяїн, тим часом не ловить гав. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Потихеньку, помаленьку, та й з'їв усе, що наварив. А тоді й каже: «Ти вже мені пробач, лисенько, що мав, тим і приймав. Та вже більше й пригостити нічим». Ох, і розгнівлася ж лисичка. Так розсердилася вона, що й подякувати журавлеві забула, як у доброму домі годиться. Відтоді й не приятелює з журавлями. Видно, образа така велика, що лисичка не тільки не товаришує з журавлями, але і з задоволенням пополювала б на такого великого і красивого птаха.